Причини авітамінозу пов'язані з недостатнім надходженням вітамінів з їжею. Це може бути пов'язано з дефіцитом овочів і фруктів у зимово-весняний період, незбалансованим раціоном. Та подібні авітамінози легко піддається корекції. Досить отримати рекомендації по правильному харчуванню дитини певного віку і пояснити, коли і чим заповнювати недоліки вітамінів в організмі. Відповідні поради зібрали від медиків наші журналісти, тож увага на екран. Ваша дитина стала в'яла, неактивна, а настрій значно погіршився. Увага! Це перші ознаки того, що необхідно вводити в раціон малюка вітаміни. Проте перед цим треба звернутися за консультацією та порадою до лікаря. Ми стараємося звернути увагу батьків на наступне. Перше – це кожні покрови. Наскільки вони такі, як, ну, к примеру, літом? Наскільки вони виглядять здоровими? Не сухі ли вони? Не ламаються ли ногті? Не появляється ли на ногтях якихось дополнительних п'ятин? Не слояться ли вони. Авітамінос може проявлятися також частими застудами, лущенням шкіри, появою виразок у кутках ротової порожнини. Тоді стривожені мами намагаються зміцнити імунітет малечі. Стараємося потребляти натуральні вітаміни, але іноді буває так, коли дитина вже заболів, по рекомендації врача, звісно, приходиться приймати вітаміни, які ми купуємо в аптеці. Педіатри радять обов'язково пробувати курс полівітамінів двічі на рік і ще додатково після інфекційного захворювання. Чаще всего в конце зимы дети испытывают недостаток витаминов группы С, потому что уже рацион совсем не такой, как летом он бывает. А чаще всего это жирорастворимые витамины, это витамины группы D. И очень часто бывает, что не хватает микроэлементов, которые больше всего содержатся в крупах, в яйцах, в мясе. Сприяє авітамінозу недотримання режиму харчування, занадто вуглеводна або борошниста їжа, а ще відсутність у меню дитини вітамінів у вигляді свіжих овочів і фруктів. Корисним будуть для малюка також заморожені в сезон ягоди. Ми готуємося все літо. Все літо дитина є свіжі фрукти, овочі, звісно, і всю осінь також вітамінізуємо. Ділаємо заготовки ми в виді заморозки. Ми заморожуємо смородину, малину, кизил. Коли за порадою лікаря вам призначили індивідуальний курс, враховуючи вік дитини, не забувайте дотримуватися правил прийому вітамінів. Обов'язково необхідно слідити за тим, які вітаміни і як употребляє дитина. Не лежать ли ці вітаміни в доступному для нього місці і не може ли він взяти їх самостійно. Вітаміни потрібно використовувати тільки в відповідності з інструкцією або по назначенню врача. Передозування наносить не меншу шкоди організму, ніж авітамінос, тому уважно слідкуйте за можливими алергічними висипаннями на шкірі дитини. І ще вітаміни приймаються обов'язково вместе з пищей для того, щоб максимально ефективно було їх усвоєння. Школярам лікарі радять давати також вітаміни для зору та загальноукріплюючі. Головна порада – підвищувати імунітет треба починати ще літом, вживати свіжі овочі, фрукти та ягоди. Ось такий він світлий, позитивний та суботній був ранок по-київськи. Ми сподіваємося, що ви з користю провели ці 2,5 години. Пам'ятаєте, що вся команда «Ранку по-київськи» працює, аби ваш старт дня завжди був із тієї ноги. Посміхнемося завтра ми вам о 8:00, вже в неділю, останній день цього насиченого тижня. Ми призначаємо вам побачення на телеканалі «Київ» у програмі «Ранок по-київськи», тож не проспіть, буде іще цікавіше.